Наша мова за Аллою Коваль. Прислухайтеся. Зранку й до вечора навколо вас звучить мова. Ось у сусідній кімнаті з кимось розмовляє мама. Віддалік чується голос диктора. З вулиці долітають ледь чутні голоси людей. Ми всі так звикли до цього, що майже не помічаємо звучання мови. Ми чуємо її лише тоді, коли вона звернена до нас безпосередньо. А тепер припустімо на хвилинку, що мови нашої та й інших мов на землі ще немає. Якою була б земля? Якими були б ми? Навіть уявити важко. Яка б це була сумна й похмура картина? Немає великих міст, ба навіть малих сіл. Не ходять поїзди, не літають літаки, немає автомобілів, скрізь тихо, пусто й сумно. А хто там боязко визирає з печери? Та то ж первісна людина. Скотюрбилась від холоду й страху, щільніше натягає на голі плечі якусь шкуру, сторожко оглядається. Такими наші пращури були колись, такими б надовго вони зоставались, якби не зробили геніального відкриття. Винайшли мову. Мова допомагала людям порозумітися між собою, ставала в нагоді нашим предкам у їхньому важкому житті. Разом усім великим родом легше було корчувати ліс, звільняючи місце для посівів, разом приручати, а потім пасти худобу. І якщо раніше кожен сам повинен був додуматися до того, як зробити ту чи іншу роботу, то маючи мову, можна було розповісти молодшим про все, передати їм свій досвід. І тепер кожному наступному поколінню людей не треба було розпочинати все із самого початку. Мова первісних людей була дуже бідною. Вона складалася з небагатьох слів. Значення кожного такого слова було нечітким, його супроводжували жестами, які допомагали людям порозумітися. Жестами вказували: «Піди туди», «Візьми оце», «Допоможи підняти». Та минали століття, змінювалися люди, розвивалася й мова. А далі сталася подія величезної ваги. Люди винайшли письмо. Уявіть собі школу, в якій немає зошитів, книжок, щоденників, класної дошки. Нічого. Як ви думаєте, чи легко було вчитися в такій школі? Дуже важко. Учням доводилося зі слів учителя все заучувати на пам'ять. Тому винайдення письма полегшило навчання, відкрило дорогу для розвитку багатьох наук і мистецтв. Наше слов'янське письмо, знайомі й звичні літери абетки, пройшло довжелезний шлях, поки дійшло до нас. Поклав початок цьому один дуже давній і беручкий народ – фінікійці, які жили за 30 століть до нас. Їхнє письмо запозичили й вдосконалили стародавні греки. Слов'янська азбука була зроблена за зразком грецької. До 24 грецьких літер було додано ще 19. На наші українські землі ця азбука прийшла понад 1000 років тому. Увесь цей час вона змінювалась, аж поки не стала такою, якою ми сьогодні й користуємося. Важко навіть сказати,
скільки людей протягом століть доклали зусиль, щоб сьогодні ми з вами могли писати і читати. Скільки мов на землі? Вважають, що приблизно 5000. Українська мова належить до високорозвинених мов світу. Багато зробили для її вдосконалення письменники, вчені, видавці книг, газет і журналів, освічені люди різних часів. Почесне місце належить Тарасові Григоровичу Шевченку, який обробив, відшліфував і показав світові дорогоцінне каміння – мову простого, пригнобленого тоді народу України. Багато нових слів ми запозичили у своїх близьких і далеких сусідів. Уся наша планета оповита невидимими шляхами, що ними мандрували і нині мандрують слова. Адже всі народи в усі часи навчалися один в одного, навчаються й сьогодні. Щоб вільно, невимушено, красиво розмовляти, треба вчитися, вивчати правила, запам'ятовувати нові слова й прислів'я та приказки, бо це збагачує вашу мову, завчати вірші, бо це розвиває пам'ять. І тоді, послухавши вас, кожний скаже, як прекрасно звучить українська мова –